Що у нас тут сьогодні мама приготувала? Тестуємо скляну тарілку, цирник, ось так. На бороді у нас творожок мілуба, банан, ківі. Самостійні сьогодні такі, нічого собі. Даже ще тарілка нікуди не полетіла. Що там таке смачненьке? А ну, бери сирничок, бери. Мама порізала тобі сирнички, щоб було удобно брати. Тебе це не зупиняє їх розчавити. Так, давай, давай. Що там у нас? Ківі. Ну, ложка сама смачна, бо у нас зуб лізе. А вона силіконова, так добре її жувати. Синочку, давай сирничок з'їмо. Давай, кусай. Смачно? Нічого так, да? Давай ще. Ням-ням. Давай, кусай. От так, умнічка. Бери сам. Бери шматочок. Скільки всього? Мама теж взяла ложку. Будеш? Отак. Так смачніше, да? Бери ручкою, бери в ротик, клади. Туди. Хочеш перемішати? І цю ложку я тобі не дам, це мамина. Отак. Ну так смакує, що поробиш. На, двома ложками будеш їсти, а мама тебе буде годувати, да, походу? Добре. Давай. Смачно? Банан. Чи ти ще жуєш? От так. І ложку не випустимо. Ну, ти даєш. Ложкою хочеш взяти? Зараз ми будемо ложкою, мабуть, ті сирники доїдати, да, синочок? Все, тепер треба поїсти.